Нове протистояння у Криму. Озброєний до зубів Беркут штурмував Айпетрі. Зносили заповідно плата незаконні забудови кримських татар. Операція була настільки секретною, що командири навіть міліціонерам не сказали, куди їх везуть. Тож татари не встигли підтягти до Айпетрі своїх основних сил. Зараз усі дороги до гір перекриті. Тут рішення сюди. Добровольний не оформлений. Поштою ноября 2007 року назначено приблизно виконання. Сьогодні рано уранці судовий виконавець зачитав усім присутнім 50 татарам рішення про знесення їхніх національних ресторанчиків і домівок у Ялтинському заповідникові на Айпетрі. Годі було й сподіватися, що власники споруд підкоряться законові. Натомість вони приготували пляшки з займистою сумішю та балони з газом. Это беспредел! До смерти будем стоять, не уйдемо, учтите! Довго стояти не довелось, бо до справи взялася важка техніка. Ти будеш відповідати за смерть! Я смерть! Ото! Ото нас! Ото! Епнозоти! Давай! Дави! Давай, дави! Після короткої наради керівників операції спецпідрозділи міліції та внутрішніх військ отримують наказ забезпечити роботу судових виконавців і бульдозера. Через 5 хвилин на заповідному платі Айпетрі вже було спокійно. Кожен робив свою справу. Правоохоронці пакували в автозаки порушників закону, машини зносили незаконні будівлі. Любое противоправное действие в отношении работников милиции будет жестко пресекаться. Милиция для того и служит, чтобы исполнять законные решения. И любое противодействие этому исполнению законного судебного решения, естественно, будет пресекаться. Хто ж захопив заповідну зону? Під час сьогоднішніх подій він був у перших лавах і перешкоджав судовим виконавцям. Звуть його Ахтем Чайгоз, голова Бахчисарайського меджлісу. На захоплених землях від імені меджлісу організували бізнес. Зі своїх єдиновірців татар збирали орендну плату за право відкрити тут ресторанчики. Прийшли люди з Бахчисарайського меджлісу і сказали, що всі питання вирішені документально, залишилось буквально пару підписів в Совєті міністрів отримати. Показали розбиті участки, по-моєму, 18 участків. Назвали суму, яку кожен чоловік має здати, хто хоче построїтися там і відкрити свій бізнес. Тепер замість бізнесу на Айпетрі знову заповідник. Міліція та бульдозери, за словами керівництва тамтешнього МВС, довго без діла не стоятимуть. Як пообіцяв голова кримської міліції Анатолій Могильов, до кінця тижня кримці побачать ще не одне виконання рішення суду. Олег Крючков, Олександр Солов'єнко, Новий канал.